Вітаю, каточка. І як ваші справи? Ти що, вчора був ночний стрим у 3 часа ночі ці у 4? А ми потиху. Сёння був сабе гульню Nine Souls. Хачу паглядзець, наколькі гэта выдатна. Граешся з наладамі? Ці кампуктор падвезлі? Добра. А, так тэставы стрым быў, каб ніхто не падглядзеў. Таму не ў прайм-час. Добрый вечар, ВРВ. Як сам? Як недзеля, як майся? Так, добра. Будзеш потом там, як то новымі фішкамі, прыладамі казаць, як яно там будзе аптымізавана, не аптымізавана карыстацца. Будзем глядзець. Яшчэ з гукам біўся, там толькі з ім разабраўся быў. Зразумеў. Фігова пакуль, ну будзем глядзець. О, ВРВ ўжо адпачывае, нават мацому не можа не хадзіў. О, вітаю, бро, піша нават на ютубчыку. Малайца. Так. Так, это не тое. Куды я націснуў? Не туды націснуў. Так, пакуль прыпынем Spotify і тады перацягнем гульню. Падаецца, зараз по такіх гэтых на старым дека клавіш, не разумею, што націскаць. Вось так. О, бачыце, нават у мяне камера ёсць. Так, заўтра з раніцы пабягу. Куды ў мацоўню, ці проста ў цябе будзе на прабежку пойдзеш. Дуже лагае ноут ад майго ОБСу, і як вынік стрым падлагаў непагана, так, а калі пайшоў у КС-тэсце, там увогуле затрымка на 10 хвілін пайшла. О, нічога сабе. Тебе патрэбна усім скводам скінуцца на нармалёвы PC-комп, і можа увогуле каб было зручней, не было гэтых всякіх перабояў з наладамі, са стрымамі. Цікава, колькі зараз у Беларусі каштуе добры PC. Блін, гэта трэба грошы дзесьці зарабляць. У мацоўню, ну, гэта predictable. Так, вітаю. Так, я бо зараз увесь тут дрэнна працую, нават Twitch цягне 50/50. Разумеў, Алексей бро будзе глядзець праз ютубчык. Окей. Так, а сёння у нас што? У нас сёння гульню бы знайсці. Мы паглядзім на прыгоды Nine Souls. Тут нават ёсць пераклад украінскай. Вось. І не ведаю, як зацягне ці не зацягне. Можа быць, гэта накшталт Hollow Knight, але паглядзім на гэтую гісторыю. Так, ноут даволі моцны, Alienware M17A4 з i9. О, нічога сабе, на борце 16 гігабайтаў. Карта захопу трэба, напэўна. Ну так, можа гэта таксама разгрузіць ноут на тое, што карта захопу, што частка гэтых рэсурсаў пойдзе. Вось. Таму трэба, каб была вось машына добрая. У меня нават ёсць, я не памятаю, як завецца, якісьці легіон, у меня есть ноутбук. У него таксама там, падаецца, 300, не 80, может 360. Я яго так просто выкарыстоўваю давесам, можа быць, якісь праграмы там можна дадаткова злучаць з асноўным PC.
Вось. Таму гэта такое дело патрэбнае. У меня зараз просто праз праграмны ідзе ўсё праз LAN. LAN ты имеешь в виду network? Ну, да, вядома. Дома, калі просто ведаеш, што па OBS там шмат такіх всякіх виджетаў, прылад, віртуальных камер, потым глядзіш у task менеджеры, там ужо няма там 2-3 гигабайта рама і всё такое. Ну так. Табе нібы і не трэба dual PC для стрімінгу, але некалькі камп'ютараў гэта чмурэнна. Ну так, так. Ну і падаецца, цікава, калі там увогуле выкарыстоўвалі калісьці некалькі кампуктараў для гэтага ўсяго. Верагодна, што ў тебя там адзін поўнасцю пад OBS, іншы поўнасцю пад гульні. Гэта ўжо прям advanced. У меня такога, на жаль, няма. У меня ёсць адзін, но у меня яшчэ ёсць ноутбук, які можа трохі там штосьці раздупліць такім чынам. Вось. Так, давайте тады націснем пачаць ігру. Што тут ёсць? Сёння нам можа на 2 гадзінкі так сабраліся. Можа раней. І... Типова складанасць насёл, 2 гравцы, які шукаюць выпрабавання, зложаць пізнанню свету і баявой сістэмай, сюжэтны, для гравців, які бажаюць сусрэдзаць на гісторыі, налаштавання, вы можете кніжку пераваць. Нам тады трэба звычайны, падаецца. Поляцелі. Такая можна перацягнуцца. Давайте перацягнемся. Гэты бок. Пачатак пайшоў. Ну тут будзем насолоджвацца малёўкай, падаецца. Нема амаль паловы твару, бачыце? Ты шосьці кажаш? Шосьці сказала, але мы гэта не пачулі. Тут нават вон крывяка, вон кішочкі всякія. Зламаны твар. Якийсь спрут нас забраў да сябе. Можа нас адрадзіць. Так, чуем флейту. А гэта платформа ці прыхода нейкая? Ну, падаецца, в апісанні было, што гэта платформер Metroidvania, но мы до конца не ведаем. Перапускай Twitch без абірання якасці, лагае стрым. Кого, меня лагает, да? У меня кадры, все добро. Туфака, витаю, перепускай с Twitch. А у нас? Выбирайте то, что полегче. Что у вас тягане, я не ведаю, як этот Twitch працуе. Швань. Йо! А низ натиснуть? Куди натиснуть? Так. Чекайте. Алло. О. Так і знав, що ти тут. Запах твого кухарства я чую здалеку. АБС перезапускай, стоп, пуск. Навошта? Так, почекайте. Зараз фотофака прийшов, казав, що тут нічого у них не працює. Так, що Алексей Жебро писав? Гэта гульня проект пасконскага ці китайскага каточка. Тіктокі бачыў. Так думаю, што гэта про японскага каточка. У Hollow Knight, Silksong такого не было. Так, выдатна. Що ти там кричиш? What the fuck? Так. Могу я себе на стрим засісти в оголі?
У него списи нават нема. Так, ну все, тут 1080-60. Вот чуете, не? Quality... аўтаматычна і нема зніжэння якасці, да? Вось гэта, што ли? А як тут зрабіць? Ну то нема, то ёсць. Бачиш, што якасці немагчыма браць нам. А хто мне распавядзе, дзе можна гэта наладзіць? Потому што я памятаю, што на аўтаматычна якімсь-то чынам то выдае, то не выдае, да? Кто-нибудь ведае, што зрабіць? Просто перезапускаць стрым? Это пофиксит? Да? Ну окей, тогда я пайшоў туды. Давайте еще раз поспробуем. Так, я до тебя повернулся. О, якость з'явилася. І холера собі. Відатна. О, я буду тоді ведаць, што яшчэ трэба чекаць пасля трансляцыі, каб паглядзець, што якасць ёсць выдатна. О, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Падфака. Першы варик, а другі які, можа... Не першы, потым ніколі не спатрэбіцца. Но карацей, канешне, Twitch подводзіць надо. Звычайна, так. Вяртаемся сюды. Хтосьці гуляў у Nine Soul? Но вырашыў перекусіць змажаную рыбаю. Хіба ты не чакаеш на сённяшнюю вечерю? Ці перакладаць на беларускую, ці не перакладаць украінскую мову? Учора суседонька навчила мяне гатувати чеснікову локшину. Цього разу я маху не дам. Так, о, тут ёсць абіранне варыянтаў. Другі, у наладах АБС абіраеш сервак, які больш-менш добра працуе. АБС абіраеш сервак, так? Добра. Тады пагляджу. Буду ведаць, дзякуй вялікі, што растлумачыў. Спадзяюся, што можа на наступных стримах трэба будзе маніторыць. Спадзяваюся, воно будзе нармальна прыпраўлена, мяне можаш не гатаваць. Давайте, мы таксама любім жэрці штосьці, хай будзе прыпраўлена. О, так, не переживай, я тебе не подведу. Окей, ты прыбег аж сюды заради балачак пра вечерю. Балакаць, так. О, точно, квітка. Прыйшоў, казаў, што прыходзь на вячэру, і да відзення сказаў нам. О, якасць з'явілася, ну добра, файна. Файна, можна тады паглядзець у якойсьці якасці, і гэта выдатна. Так, рухацца, што такое L? Тут якісь-то кунг-фу. Верх, сярэдні і низ. Можна ўлева, направа ісці. Скок. Так, ёсць такі... О, як прыгожа, конечно, тут. Так, ёсць яшчэ даш уже адразу. Вот, это уже динамика пайшла, не то, что Hollow Knight спачатку. Так, давайте... Тут ёсць секретики розныя адразу. Так, подняться на выступ. Натиснуть L. Гэта што? Гэта ўніз і А. Левый стик это L, так? Я разумею. Левый стик плюс A. Так я нічого не зрозумів. А, може ось тут? А, стрибнуть униз. Все, зрозумів. Так, это тут треба піднятися. Все, это для аутистів тут розповідають усіх. Початок гульні, так. Глянуть. Послання померлого. Крыва нашкрабані на землі слова. Я знайшов вихід, але вороття тепер немає. Це незграбне послання, схоже, було нашкрябане на присмертному восстанні міті життя. Хтось помер тут. Хтось помер? Знайшов вихід, але
трошки не дажыў да гэтага моманту. Вітаю, дзед Максім, як справа, дзякую, што завітаў. Як ваша недзеля праходзіць? Так, швидко натискайте X, щоб выконвайце серію з 3 ударів. Так, X гэта што? Гэта просто гэты бійка так у нас тут. Это тренька. Яшчэ штосьці ёсць цікава? Нічога няма. Глянуць. Блін, прыгожа зробленая гульня, мне падаецца, вось файны візуал такі. Прыгожы вельмі. Так, сювіз табору. Нармалёва Элік заўсёды занадта хутка. Занадта хутка ідзе час, да? Што быў пачатак тыдня, ось уже канец тыдня, зноў заўтра на працу, а потом зноў канец тыдня. Працей лавіце момант, пакуль яшчэ ёсць гэты лета ідзе, таму трэба якімсьці чынам час трымаць. Я хачу на працу, я таксама. Вось, таму не ведаю. Трэба вось знаходзіць час, насалоджвацца часам. Якийсь благородний мечник проходив повз брілу, несподівано хтось вистрибнув прямісінько з каменюки і виявився цей хтось великим героєм. Рукопис доволі справні, зважаючи, що написаний дитиною, у нижньому лівому куті є примітка, що це вже 63-й розділ. Сові з історії Шваншваня. Такий гэта якийсь ліст тут був, так? Ну, треба ще думчиво читати, каб розуміти вуголі, що тут вуголі відбувається, так. Гэта що? Гэта шатер якийсь. Швань-швань, гэта ти? А, швань-швань. Я думав, що вони ростуть у заказаній печері, але не знайшов жодної. Де ж ти є багряний гібіскус? Шукаєш багряний гібіскус? Багряний гібіскус – це та квітка, про яку ти постійно торочиш. Кажеш, так? Ага, її використовують на церемонії. Жриця розказувала, чим більш квітка, он там одна. Чим більш квітка, я думав, це ще не скончене повідомлення. Ого, маєш рацію, але навряд чи зможу тут так високо залазити. Так, мене зараз будуть навчати. Якийсь-то дик. Кабанчик. Зараз з'їсть і понесе кудись, да? Квітку. І це що таке? А випер туди як... А вепер туди як відерся, так? Вепер? Дик? Чи це щось інше? Забрав квітку, яка велика, і зараз кудись збіжить, да? Зараз пойдемо його шукати. Ой, він поцупив квітку. Ну, нехай, мабуть, йому вона потрібніша болі, подається, да? Незабаром стемніє, ходімо до селища, пошукаємо де-інде іншим разом. Пошукаю де-інде. Не веду, що це. Я достану тобі ту квітку, навряд чи той випар далеко втік. Ну, давайте пойдем його шукаємо. Га? Та все добре, ти не мусиш. Ти справді підеш по ній. Гаразд, я чекаю. Буду тебе чекати, будь обережним. Будь... Глядзіўся в очі, так. Юху! А гэта вось шупальца спрута, якія нас выратавалі. Мы памерлі, падаецца, па самым пачатку, нам просто пра гэта не кажуць. Ці што адбылося? Праз флейту нас выхавалі і з чынам залаталі на шею все гэтыя раны. Так, націсці ўверх. Націсну, бачу, все. Запрацую. Опа. Вось мы тут. Так, что тут написано? Пострибните, натиснуть Б, чтобы застуховать гак. На Б. Зразумею, у нас есть гак. А что далей тут? Или зачинено. Но это вельмі примитивно. Так, тут можно выше пробегши.
Пакуль не зразумела, як далёка гэты гак можна зачапіць. Можна ад сцяны, да, прыгаць? А колькі... А, некалькі разоў, я зразумеў. Оп. Нема секретикаў. Выглядае, як секретики ёсць. А, тут ёсць яшчэ накіраванне, да? Накіраванне такое? Падказвае, куды я палячу. Можа, трымаць яшчэ трэба? Не зразумею, як гэта працуе. Так, ёсць тут бойка ўніз? Ну, толькі пакуль у бок. Мы щось збираем. Кусь. Так, быў вялікі кусь. Так, вось можна... Оп. Это я ведаў, што тут. Да, пуль такія сабе ворагі. А ёсць у меня жыцце якоюсь? Зараз мне я атрымаў пашкоджанні. Оба. Так. Вітанчыкі рэйдерам, вітаю, Міхась, як вашыя справы? Што вы гуляліся ў GTA? Вітаю, Паладзін. Шо вы, як вы? Мы тут пакуль вось бегаем з неведанай, мабыць, каточкам. Багряны гібіскус. Ці квіці растуць навколо персікавага цвіту і выкарыстоўваюцца селянамі як цырыманіяльныя прыкрасы. Легенда сцверджае, што в разы успешнай цырымоніі врожай будуць щедрымі, хоць це не было даведзена, пасля цырымоніі все адзяжуюць більш ежы. Разумелі? Дароўкі. Hell is Us глядзелі. Гэта новая якась-то гульня? Ці вы будете далей яшчэ праходзіць? Пра што яны распавядайце? Заўтра во што гуляем? Так, я не ведаю, ёсць ли якісь у нас заўтра варыянты, во што мы можам згуляць. Што мы папярэднія разы гулялі? Гулялі ж у сляпы, глухі, тупы. Гэта была дэмка. Яшчэ у нас быў Мекахамелеон. І ўсё на гэтым. Мінула года гульня? Зразумеў. Так, давайте яшчэ далей пойдзем, паглядзім, што тут яшчэ ёсць. Тут зачынена. Чамусьці музыка прыбралась. А, всё, зразумеў, чаму. Прыйшоў Ouch Potato і такі, хто такі Мік Джаггер? Пайшоў тэставаць прылады, так? Давайте паглядзім, ці здолелі пошук праз увесь інтэрнэт адказаць Ouch Potato. Мік Джаггер – англійскі рок-музыкант, актор і прадзюсар, вядомы як вакаліст гурта The Rolling Stones. Ён нарадзіўся 26 ліпеня 1943 года, і яго поўнае імя Майкл Філіп Джаггер. Разам з Кітам Рычардсам яны пазнаёміліся на дзяцінстве, а пазней сталі аднымі з заснавальнікаў The Rolling Stones у 1962 годзе. О, бачыце, нават щось спрацавала. Выдатна. О, я павярнуўся нават. Так, тыпа слэшер, які... Вось гэтая гульня, мне падаецца так. Вітанне. Ouch Potato, актор, всё, тады пратэставалі, падаецца, трошкі учора быў у тэставым рэжыме, працавала сёння, падаецца, трошкі лепей будзе. Але не дакладна на ўсе пытанні, але можна выкарыстоўваць. Так, пачакайце, я там всё паглядзеў, давайте яшчэ раз паглядзім. Можа, мне трэба было стрыбаць уніз? Не, я про Hell is Us, я зразумеў, да. Было бы файна пагуляць у якісь-то новыя там кааператыўныя гульні на кшталт, вось, не ведаю, там зараз хайп набірае Dear Passengers, яна якаяся там зусім у них і реклама такая агрэсіўная даволі на гэта, таму не ўпэўнены, што будзе файна.
Хаця трейлер прышпільны. Вось кааператыву. Чаму я не магу зачапіцца за канатик? Можна я зачаплюся? Так. Я забыл. Можа ўверх? Трэба механікі зразумець тут. Он. Можа ўверх, так. Яна ўжо выйшла? Не, пакуль яшчэ не выйшла. Ой, можна было б ось катошка запрэчы, пайсці яшчэ можа у паці Animals пагуляць. Паці Animals, падаецца, такая даволі вясёлая. Апошнім разам была. Замовіць спеў Beatles Yesterday. Мы зараз не будзем, падаецца, аж патэйта, пра Spotify музыку гуд гэта чуць, бо у нас гуляе сёння мова, если там новае. Калі будзе штосьці такое прэснае, тады можна будзе гэта гучаць. Invalid link, send Spotify link. Бачна, нават яшчэ не прыняла цябе. Да. Пісаў Бронаш. Але ў него, падаецца, я не магу паглядзець, ён піша ў гэтым. На ютубчыку. Зараз я спрабую все трохі тут зрабіць прыгожа, чтобы я мог і там чытаць. Так, выходила зацікавлена. На прошлым часе там набываць гульні ў украінскім рэгіёне, так рэальна выгадна набываць гульні, калі што рабіў другі аккаунт. Вось гэта піша нам Бро, ён зараз, падаецца, у дзярэўні, если я зразумеў правильно ці не. Так. Трэба як-то налаштаваць, чтобы подумаю, чтобы было больш зручна чытаць паведамленні. Так, вось трымай. Спадзяваюся, ты не параніўся, той выбар быў дэбыл. Слухай, не перенапруживайся. Лишь рык камінув, тады як табе нават хадзіць без маёй дапамогі было важка, прыгадуеш. Вось, яны тут кажуць, што ён выхаваў нас. Вось год ужо прайшоў пачатка гэтай падзеі, таму тут трэба разумець. І гэта, можа, хлусня. Заўсёды трэба трымаць гэта ў галаве. Вось. Ого, ты направду здабыв яе для мяне? Зблізка вона ще гарніша. Видатно виглядає. Згодом вянуть навіть в найкрасивші квіті. Ось тут уже пайшов якісь мудрі гэты слови житейські. Нехай так, принаймні ми її бачимо, нехай і ненадовго. Я не бачу жодного сенсу в цьому. Френчвайн. Але ти одинаково доклав зусиль, щоб допомогти тімі достати. Дякую їй. Это нас так зовуть? Квіти? Ну, квіти, да. Ну, бачите, я українську не вельми добре ведаю. Нават тяжко мені буде з української. Нам слід повертатися, якщо дізнаються, що ми тут. Маті мема неприємності. Маті мема, типа, маємо неприємності, так? Будем мать. Як головного героя зовуть? Чому його капелюш тягне? І натиск на І? Квіти? Или квіти? Квіти или квіти? Квіти, да? Чомусь ось там перше повідомлення було на «и», типа ось виділено, а потім так, а потім натиск на «і», квіти, не веду. Ого, цей святковий ярмарок такий жвавий. Поглянь, на кожному подвір'ї є сушене м'ясо, а хтось навіть готує віно. Де? Протягом останніх 2 років відколи з'явився врожай були напрочуд щедрими, начать став щасливим талісманом нашого селища. Це просто збіг. Ой, не кажи так, коли ти допоміг старішинам розібратися з щурами,
Усі довкола гаманілі, як нам пощастило маті тебе поряд. Я вилучив, бо ти прочитав квіті. Я прочитав квіті, а ти казав, що треба квіти. Все, зрозумів, да. Ну, я ж буду читати, як читається українською. Пробачте, якщо хтось у чаті буде українознавцы приходять до нас на гэты конт. Нам галоўны сэнс, каб разумець, падаецца украінская па сэнсу больш бліжэй да беларускай, я спадзяюся. А вже слава солам за те, що благословили персиковий цвіт і попілкувалися, щоб ми були одягнені сіті. Якщо від мені більш нічого не потрібно, піду перевірю, як там рибка сохне. Рибка. Застанься хоч на трошки. Так, а яка різниця поміж і українською звичайною, і яка білоруською? Трошки, може, гэта як «и», типа, більше як «и». І это «и». А, ось. Будем ведати. Застанься хоч на трошки. Не втрачай нагоди зазирнути до латків з усіма побазікати. Рибку залиш мені, побачимось. І це не зовсім як «и», но це якби справді «і», а «і» – «і». На амаль. Ну, тут треба курси української мови проходять. Збережені. О, є збережені. Я не можу навіть зараз не можу зараз навіть скокати. З сенсоходом ми працюємо до міф ідемо за темна і день щось співає, коротей. Щось співає. Нам куди йти? Ось тут хлопці, всі у масочках тут, бачите? Останнім часом Швань-Швань сповнений енергією. А де він? Уже збіг? Ти ж помітив, а пам'ятаєш, яким пахмурним він був, коли відійшли його батьки? Так, у його нема батьків, але цей хлоп, з яким він віштається, злегка дівакуватий. Це про мене. Там просто нема символів «и» у алфавіті, так само, як у нашому нема літери «і». Ну, зрозуміло, да. Ну, коротше, тут треба, не веду, може бути у кінці гульні на українській мові буде вимовлення лепей. Так, на що не глядять? Глядять на якісь-то врата, ті брами. Брами якісь-то тут ось щось тримають. Треба ось глядати на які ось дробізі у гэтій гульні, як вона виглядає. Каб в око гэта зачепілося. Так, у вёсцы от Google перестав ігнорувати мой беларусізатор Crysis. Перестав ігнорувати. І що, тепер зараз трапляється у Гугле? Пише нам Алексеевич Бро. Так, давайте глядеть, что тут. Жрица. У давнину, коли наши пращури жили в суворій глушині, вони були вимушені долати, тяжко, коли так, долати несамовитий холод і нападі лютої хижаків. Так не підказав Олексій Олексійович Бро нам. Добре. Не сила більше дивитися на людські страждання. 10 милосердних солів. 10 зайшли з небес. А гульня про 9 солов. Так, хто такий 10-й сол? Спершу дяки навігалися, підняли мечі проти солів, ты, дурни, пізнали небесний гнів, а попіл їхніх кісток устелив землю. Натомість побожні та благочестиві подалися за солами до земель за 99 небесами, до раю, де на всіх чекало благоденство. Усезнаючи всемогутні соли дарували нам свою мудрість, навчили істин усього сущого.
Калі персікі дазраюць, соль абяруць кільках з нас і даруюць вялікую чэсць. Персікі дазраюць? У них есть персікі? Прышпільна. Ці, каму пашасціць, будьце абаранамі, пражывуць рэшту свайго жыцця разам небеснымі соламі. Окей, солы гэта якісь-то богападобныя істоты. Так, що вони пишуть тут? Дощ буде чим... Так, я не пачуў тут. Усеведучымі солу, калі не прашу вас дахлусайце да майго прахання. Для тех это местныя богі, так? Местныя богі. А гэта вось якісь-то вождь. Шэньён. Шэньнон. Що? Чого витращаєшся? Забирайся геть. Забирайся геть. Не потрібен мені цей недолугий фестиваль. Твій вигляд мудрим ти ж не назовеш. Я взагалі мовчав. Повір, твій погляд красномовніший за слово, каже нам Шиншон. Тьху, трихлята церемонія, хай їм греть. Колись я всім покажу, що насправді... Ох, забудь, ти не зрозумієш. Каже, що тупий. Це правда. Що всю маєш мою вину кисня, біографія персонажа обновлена. Блін, я не поглядів, на яку натискати. Продовжите. Що на яку там було натиснуто? Поглядіть. Може щось відчинити? Ви бачили якусь натискати? Минулого року моя донька була одним з тих небагатьох, кому пощастило стати кимось там. Благословення то було. Цікаво, як це життя серед богів. Ну, каже, що вони к богам, да, шли. А ось наш Женьшень. Швань-швань. Ти повернувся, побачив щось цікаве. Я почистив твій багряний гібіску, що ти достав мені сьогодні. Пізніше пришию його до одягу. Угу. Такого правила немає, але обрані зазвичай чіпляють на одяг квітку, з ній ти виглядаєш набагато крутіше. На кімоно, так? А хіба тут є чим тішитися? Тішитися? А вже ж, я ж незабаром зустрінуся з мамою і татою. І ти що, хочеш загинуть? Померти, як я розумію. Цікаво, а чи помітять вони, наскільки я вирос, так? Поглядь, наскільки я зрос, так? Ходімо в дім, я зголоднів. Так, треба, да, поїсти щось, якусь сушену рибку. За 2 тижні спампувало 5 чоловік. О, по Crysis. Каже, ми вже посгуляли про Crysis. Снова тебе запис. І за кілька днів я піду, ти ж будеш добре їсти, коли залишишся сам один. Швань-швань кудись сходить. Пам'ятай, що рис зберігається в кошику, а фрукти на столі слід з'їсти, поки вони не всохли. Не хвилюйся. Ха-ха, хочу, каб не забував гаразд, напевно, я не зможу насилати тобі листи, як селюся разом з солами. Сумно навіть уявити, що мені більш не буде з ким посперечатися. Ти не боїшся? Я йду туди, де ж ще ніколи не був, а вже ж мені трохи лячно, подається. Якщо тобі лячно, то не йди, каже. Я мушу бути обранням солами благословення. Я мушу, він каже. Бути обранням солами – гэта благословення. До того ж, у мене завжди було відчуття, що одного дня наші доріжки розійдуться. Нас так зовуть? Чи йо? Як це правильно розповідати? Так, нічого не визначено, лише ти володар своєї долі, не давай віру всяким забабонам. Можливо, ти ж маєш рацію, але прощання не обов'язково погана річ. Я вперше забіг до заказаної пачери, коли мама і тато пішли, тоді ж я зустрів тебе. Хто би мог подумати, що гра на сапільці змусить когось випасти з тієї камінюки. О, так навіть твоя флета з мене вирятувала. Як скажеш, каже їй.
Слухай, а сколькі я за набаром іду, чи можете виконати одне моє бажання перед церемонією? Яке? Якое? Ти розповідав мені про чоловіка, який боровся з повінню. Пригадуєш, розкажи, чи йому все скінчилося, чи зміг він повернутися додому. Мені про чоловіка, який боровся з повінню. Він не загинув, правда? Гаразд. Ну так, да? Ну, повечерили, так. Повечерили рибкою. Ой, зараз що-то гэта. Магія пайшла якась. На чому ми зупинилися? Він мідрував горами і ріками. Так, вони якусь то розповідають про щось, да? Ніч церемонії в персиковому цвіті. Зараз ось налетять на вёску, все розбирають, вхідний сигнал. Пані Ї, ваш покірний слуга вітає вас. Гэта Руй. І Руй. Може, гэта Руй? Подається, так почитається. Руй. Ї. Руй. Я припустив, що ви могли втратити відчуття часу, тож вирішив нагадати, якщо приміните цю нагоду сьогодні, доведеться чекати ще 2 роки до наступних жнів. Я ведаю. Як там з вартовими на заводі мавполюдей? Система вказує, що вони зараз перебувають у стані низької бойової готовності, завод патрулює хіба жменька вартових. Вибачте мою стурбованість, але в рази спрацювання тривоги ситуація може вийти з-під контролю. Это у нас є справді свій бот якийсь навіть. До речі, ваш містичний металік з вами. Металік. Містичний металік. Зі мною, але не може літати, вона працює тільки частково. Це може талісман якийсь, да? Ось який у нього на грудях може бути. Я давно вже не заряджав її. Прикро. За останнього заряду ви могли б скористатися розвідчим режимом містичного метеліка і глянути околиці. Ваше тіло ще не відновилося, тому, можливо, не слід нехтувати безпекою. Ну, влаштувати там криваве месиво буде нескладно. Звичайно, цей покірний слуга ніколи не ставив під сумнів ваш бойові здібності, пані Йо. Тії. Дійте, як зважаєте за потрібне, і нехай посміхнеться вам удача. Окей. Збереження, заховування пройшло. Так, якісь там зачиняють вушки тут. Гей, повтора. Так, мені нарешті показав своє справжнє обличчя, я бачив все, що ти робив. Тобі привиділося, коли я спілкувався з роботом? Я гутарив. Я просто думав у голос, так? Тобі привиділося, я просто ось. Гадаєш, мене можна обдурити цим турноватим капелюхом? Ти мене за одного з тих придурків маєш? Коли хтось думає в голос, хіба не звертається він до спостерігачів? Спостерігачів? Як перекладається спостерігачів? Спостерігать — це оховувати. Ті, хто оховує. І думаю, що я не помітив. Я бачив, як оті химерні статуї світилися посереді ночі. Щоразу, коли я накриваю їх тканиною, загадковий вітер умить її здуває. Я знав правду із самого початку, у тих статуях живуть демони. Демонів не існує, це лише вигадки дурнів. Демони серед нас, крапка, і вони їдять людей. Так, 8-ка розпродаж буде 8 кастричника, мабуть, просто я хочу набити 2 частки Бенді і перекласти, каже нам Олексій Бро на ютубчику. Добре, дерзай. А 8 кастричника зараз ось, подається, буде ще якась невеличка гандаль у стімі, подається. А кастричника буде, наверное, великий гандаль, так? Тінерайські сади богів тут немає. Я навіть не уявити не можу, хто вигадив усю цю
маячню. Візнай, ти, ймовірно, щось про це все це знаєш, каже Шеньшон. Шеньон. Ну, ну і бережи свої секрети. Одного разу я всім доведу, що за мною правда. Що за мною правда. Не набредай мені більше, а то мене поб'є. Пайшов ти. Ти перший почав. Так, щось тягне тут. Піротехніка. Ось це так, петарді. Так, зараз вибухне. Я пішов. Каб не вибухнуло. У Шеншона доволі шальова уява, уся ця сомнительність з'їла йому кілька клепок. Так, бачу, хтось танчить тут. Все танчать. Есть карнавал, если хочешь пойти до солов. Обранные можуть жити разом з богами. Речь калізатора у нас капчик, переспособуйте на мат драйв демо. Контенту там покуль не шмат, але на один стрім хопить. На мат драйв демо. Не то, щоб казав, подається, пан Лепус скидував. Ну, треба хлопцям пропонувати. Про пригоди в вестерн якийсь там грузовик, да? Якщо я паладин пам'ятаю. Та не пам'ятаю, який там сенс. Ну, можна поспробувати, да, як опція видатна. Персикова дерево цього року гарно зацвіла, подякуємо богам за благословення персикового цвіту. Яке ж тут цікаве. Ну, а мальше тут нічого цікавого нема. Ми можемо перейти далі. Дайте скокать. А ось наш гэтый Шэньшэнь. Будзе праходзіць праз вароты. Так, это я, мабыць, кідаў, відалі, праглядзелі староньку гульні, сказаў, яму спадабалася. Вот, так пан Лепус, можа, з намі будзе. Так, адчыняць якісь-то брамы. Жыце персикага цвету, прымаю ваш указ. За наказом солів ми смиренно шановуємо, щось там не поспів пришести. Нам треба отремонтувати буханку і подорожниця, збираючи ресурси. Виглядає як ревизор'єт, ні? Ну, треба буде поглядати. Так, надівається якийсь шльом і всасує тебе кудись... Кудись всасує. Да, ну подається просто якби робить йому кирдик. Секір башка. Здається, коли ти вже подимаєш, ти вже помираєш. Це ж жудость яка. Давайте нашого хлопчика врятуємо. Ось що він туди йде, вуголь. Не треба гэтага рабіць. Дякую, що турбувався про мяне астатнія 2 роки. Час мені ісці. Де жесть якая. Будь-як китує зараз якось. О, ми біжим. Ми його... Що натискати? Тримайте РБ, щоб прикріпити талісман. Ось так. Якщо талісману прикріпили, його забрали, його вирятували. О, тут манга ціла пішла. Що робиш? О боги, помилуйте нас, не гнівіться, так? Що відбувається, їй? Той її, якого ти знаєш, вигадка. Я мушу йти, бережи себе.
Що таки кажеш? Хто ж ти тоді? Зачекай, я не розумію. На той ж саме чомусь одна і та ж репліка в ответ. Що це було? Чому ти мене вирятував? Нам треба було гэта розповісти завжди. Утримуйте Б, щоб зламати платформу. Здається, тут є, може, якесь правило, коли ти не дозволяєш комусь пройти про гэты ритуал, ти можеш таким чином ахвяраваць собою. Да? Мы ідзем до базы гэтых солаў, так? Гэта можа просто якийсь-то вялікі механізм збірання душ, ресурсаў і гэтак далей. О, мне даецца вось ужо бачна жыццё і гэта що, стаміна якаясь? О, кунг-фу. Так, пайшлі нахер. ЛБ натиснуть, чтобы парировать это. О, тут парировать треба. Ненавижу парировать. Ненавижу. РБ, чтобы подорвать и талисман. Что это? Трумливать, чтобы подорвать. Так, это треба навучаться, разуметь, что робить ЛБ, что РБ. Ты что, болеешь уже, все? Натисни, чтобы відновити здоров'я медитичною люлькою. І курнули, так. Курнули, посмаж... А що це було? Так. А у нас тільки два ось гэты, коли ми щось смокчим, смаживаем цигаретку, тады у нас только две цигаретки с собой могут быть. Давайте еще раз. ЛБ. Як далеко, давай сюда подойдем. Чекай, як бомбіна. Давай ще раз. А може тримати треба другий раз? Давай ще раз. Як не потрапив. Треба тримати. Ну, так незручно. Незручно так робити. Я можу просто тоді користатися ось гэтым. Так, тут я не могу пройти. Прыгнуть. РТ, чтобы уникнуть пастки. РТ. РТ. А, это даш? А, проздашь, короче. А, можно просто блок, кстати. А, и он с таймингом. Разумел. Так, якось-то м'яско, якое приготували. Що робити з гэтым? Кривавий гібіскус, просякнутий селянською кров'ю багряний гібіскус, мавпа людей. Мавпа людей, гэта што? Гэта мавпа. Это обезьяны? Обезьяны? З регулярнымі інтэрваламі жнуць на вісілку, дзе іхні цела расчлінююць і сартуюць. Ну я таки кажу, што тут якісь завод по виробництву мяска. Hello, вельмі добрая рэч чула аб гэтай гульне. О, вітаю, панеш. Вітаначкі, да? Ну, падаецца, да, што па візуалу і, в прынцыпе, по геймплею павінна быць цікава. Можа, штось падобнае на Hollow Knight. Мы спадзяемся на гэта. Дзе же квіткі зазвычай перамешваюць з іншым непатрэбным выкідваюць. Окей. Паглядзім, якая тут гісторыя, пра што ўвогуле гэты сусвет. А што, не блакуецца? Чырвона, гэта што, я не парырываў? Вось так табе, бачыце? Так, павінна быць метроидванне. Вось, нам метроидванне падабаецца, нам цікава. Так, мы ўжо бачым, што тут можна ці ўніз было прайсці, ці... А не, нельга. Ой, тут можна яшчэ вось так рабіць.
Камінчик якийсь то. Ну що, челіки, давайте. Оба. Ну щось і не вбуховує. Так, у мене що, жестяня вже нема? Вот, это было мощно. А, полову только восстанавливаю. О, бачите, на заднем плане там ось он. Просто їм чомусь і голови не потрібні. Бо у голові мозги. Ось ти почвара яка. Мені тут по складанні за Hollow Knight. Може я ще не призвичаюся. Щось робить. Щось не по католицькому. Не по християнському. Так, мені треба навчитися парирувати. Так, а чому? Чтобы разуметь, что он ще поспеє вибухнути і не поспеє. Дайте поліковатися чимось. Отчиняй. Не отчиняй. Так, а тут можно щось подобрать? Не, нельзя. Это просто местная валюта. Ёпта. Ну так, давайте далі мені складаного ворога, кажуть, типа, початку прочитай, і потім давай уже там махайся. Я навіть прочитати не поспів. Так. Наша перша загиблость. Ми там народжуємося тут завсюди. Що тут? Можна мене вернуть кудись? Використання тіл як середовище для розсіювання енергії. Чи це працює? Можливо, є потрібно скерувати. Дозволите енергії наблизитися і втягнути її в моє тіло. Куда? Мені просто бігти тут? Натисни ЛБ, щоб... А, тут ось ще навчання мені туди кажуть. Кажуть, ти лох не навчився, ось тобі ще. Потім застосувати талісман, щоб скерувати і потікти у свою цель, скорий поспіх людям посміх. Дається чогось я не розумію, так? Ти не розумієш, чи я? Ваше. РБ, щоб... Почекай, так спочатку не треба ось робити эти. Вот их. Собака. Давай ще раз. Вот, тримать РБ потім. Ну, ти розумів. Ага, рухи мають бути точними, як бездоганно синхронізованими. Блін, бездоганно. Чого ти? Що відбувається? Натисни ЛБ, щоб парировать атаки. ЛБ. Окей, давай. Не трималася. Давай. Ах ти ж хитрожопая. Во, вдал, поглядел. Трималася, давай ще. Два мне прям у твар, давай. Прям пописывай, давай. Чего тормозишь? Вот так вот тебе, иди сюда. Давай ще. Ще потребують. Коба. А, ти лох. Що я ще тут? Як прикрив... А, я забувся, тут ще треба РБ натискати. Давай сюди ще раз. А, що? Вот. Так, я не... Ну то працює, то не працює, не зрозуміло. Тікай. Давай ще раз. Я готов. Оба. Мені подобається, що вибух, і він просто довгий, типу, його треба чекати.
Вот, типа, я просто не упевнений, што ён мяне за гэты час не будзе атакаваць. А наче перамайстра пайшоў у дупу, кажа. Халай-махалай, сім-сілабім. Зараз адчыні мне партал, щоб я адсюль сышоў, так? Б. Всё, пайшоў. Я маленькі каточак, гэта быў вялікі каточак. Вярніце мяне з гэтымі пашварамі біцца. Я зразумеў усе свае памылкі. Даюся, гэта не будзе заўсёды так доўга. Мне просто яшчэ раз нагадалі, як не павінна рухацца. Так, дайце пагляджу, дзе... О, так мы далёка тут. Вось так. З кріпамі тады гэта, ну, карацей, проста, пакуль што. Ну, як мы заўсёды ведаем... Калі будзе проста, потым уже не проста. Не хапае Дашу. Это блок ці быў, ці не? І сюды. Куды пабег? А вось гэта што такое? Гэты віхар спіральны. Таймінг не потрапіў. Опа. Опа, давай. Може пасля контратакі гэта толькі працуе? Ого. Що у вас так шмат тут з'явілася? Гэта я добре, що я сышоў. Блин. Складана. Не. Пайшоў дупу. Давайте курнем. Давай, что с тобой? Блин. Вось гэта трэба таймінги гэта вывучаць. Потрапляць. 39, у меня было боли монетки. А, РТ гэта просто даш. Опана. По сраке мне дал. Ну, пакуль гэта самы моцны ворог тут. Ай, шо бы. Талисман. Талисман, талисман. Опа. Чаму не спрацавала? Невядома. Чамусьці не спрацавала. Так, хлопчики і дзяўчынкі. Трэба было яшчэ даўжэй трымаць. Давай. Так тебе. Ну вот калі ты парируешь, я бачу, что калі ты парируешь, толькі тады у тебя будзе здольнасць. Ой-ой-ой-ой-ой. Пайшоў ты адсюль. Толькі тады у тебя будзе здольнасць пакласці талісман. Вось там ось ёсць адзін такі. Ну гэта прышпільна. Можа яшчэ раз курнуць? Пайшоў цю. Давай. Хоба. Блин. Не дотрымаў. Да, если была б іншая кнопочка на геймпаде, то можа было бы прасцей. Давай, могу тебя парировать так само? Давай. Ой, а чамусь ты не памёр? Ой, капец тут такі. Ой, тут складана ввогуле. Ой, не хочу в это гулять. Иди отсюда. Оба. Пайшоў. Чамусь ты павярнуўся? Вот, блин.
Чи не здагадаєшся, ось чим він там, який у нього буде замах гэтый. Блін, ми вже тут, подається, початок гульні ми вже покутуємо. Видатно. Все равно. Калі чырвона, я могу нават восстановить силы без курения своей трубки. И у меня будет нават вось гэты выбух. Окей. Оба. Не потрапил, ох. Блин, я ж... ну, добре, ладно. Уже я не побачив. Пайшоу. Блін, цікаво. Мост так напружує добре. Якби ёсць один даш, а ось этот іншы даш. У тебя, ну, насамрэч два даши. І там, і там. Ну шо ты? Просто треба, може, доходить. Що великий меч, давай. Ах ти ж. Ах ты ж. Може вот отвести. Я так тебя забью. Ух ты, почвар. Не буду на тебе спробовать. Блин, у него рух нават поскорился. Повернение души. День досвід и залишает на поле боя в разі смерти героя. После выдражения він матиме один шанс их повернуть. Коли меня забиваюсь, подається, да, то я могу без одразу, да, вернуться. Ті кайфайну я завтра. Попитай пізніше, каже Оракул для Ошпатейти. Анімації вельми плавно виглядають, думаю, приємно відчуваються герої. Ну так, раю, пані Едж, може, та варто спробувати пройти. І тут з керуванням подається все добре. Тисни L плюс A, каб застрибнуть їх. Куди? То вниз, так. Застрибнуть. Окей. Блин, у меня нема здоровья тут. Есть тут якісь так эти секретики? Пошел ты. Давай, папа. То есть ты якби ризикуєш одним ударом, каб гэта здійснить. А може просто ось каб ён мне накопіў гэты талісман, і щоб я мог потым яго дзесь яго просто выкарыстаць. Пайшоў сюды. Пойду я спать, дзякуй за шоу. Да нема за што. Прыходзіш я Ошпатейти, тебе добрых снов, добраніч. Так. Но трэба не забываць, што трэба яшчэ трымаць гэтую штуку. Пісюлька засталася. Дайце дзесьці захавацца, можна тут? Ці было ўжо захоўванне? Ой, а ты какие-то моцны, ты с одного этого талисмана выбуха не забивайся. Так, мы сапарадуй там все обышли, там нема нічого? Ось гэта що такое? Я там был? Подається был. Тут немає? То потом скажуть, що треба знову все проходить і всі гэты секретики подчинять таємниці. Есть довгий удар, тут нема нічого такого. Блін. І незручний ворог. Опана, бачили там? Мальчик чуть не прилетел до меня. Ай, шо, Педро. Заховывание? Взломать. О, вверх, право, право, вниз. О, загадки пошли.
А, гэта мы ў ліфт просто сышоў. Так, там можна яшчэ далей прайсці. А калі ў ліфт, то гэта куды? А, гэта хуткі срэз, я зразумеў. Если я памру, што будзе? Нічога не будзе. Хуткі срэз, дзе? Тут быў ці не? А, далей. Прывітанне, браце, не гляджу стрым з Расіі, як там ва Ўкраіне нашы прарываюцца, хутка не будзе прыватны манабанка, толькі расійскі Ашабанк. Вітаю, Пекок USA, завітвай на гульні. В прынцыпе, у нас тут як-то так, мы тут все робім. Так, куды далей? Вось гэты зрэз. Блин, ворогі яны Що гэта? О, так гэта кокон як у... О, бачыце, што я знайшоў? Ну всё, гэта як у... Hollow Knight. Ёсць адраджэнне. Што вперві выйшла? Hollow Knight і Nine Soul? Хто у каго што падглядзеў? Просто прайсці. Блин. Это просто пастка. А що, босс якийсь? Так, оба. Ты понял? Зразумел? Больше нема тут нічого? Больше нема. Тут нема. Так, наш перший ворог зараз буде. Перший босс. Спостереження за мавпалюдьмі. Пасібнік з вырашування мавпалюдзей. Мавпалюдзі здатні да абстрактнага мыслення нават без трансмутацыі. Особи, які відмовляються від життя в колективі, часто проявляють насильницьку поведінку. Рекомендується з обережністю підходити до роботи з ними. Батьківщина мавпалюдей – блідно-блакитна планета, що була вперше виявлена сферою Хаотянь. І з'явилася у звіті про стереження за далеким космосом. Вони одні з небагатьох концептуальних форм життя в небесной... Що там на R? R это что такое? Что такое R? А, это right stick. Небесной сферы. Мавпалюді, гэта ось чырвоненькі, гэта ці мы? Не зразумела. Захавацца можна было ці не? Небяспека. Памешана незвычайная актыўнасць на перыметр парушаны жывым арганізмам. Яны кажуць, што гэта скатабойня. Што гэта? Это я злева, а гэта іншы чел. Вхідны сігнал. Руй, мы в халепе, пані. Знішэнне вами камбайна здзейнила трывогу ўсей сістэме. А яшчэ гірше, теперь усе 9 солев... То было 10, уже 9. И мне просто подалося. Может прокинуться ще раніше. Вітання, день спить, а ночью стрим. Та мы тут, подається, ранее пошли, поэтому вероятно, что будет не в ночь, а у поздний вечер. Да, Леха. Якщо гірше, теперь так може прокинуться ще раніше. Байдуже, мои дні неадмовенно были привернули увагу не сегодня, так завтра. Я готовий до найгіршого, найдрейнішого. Припустимо, що так і є. Для чому ви втрутилися так рано? Цього не було в плані. Нам же заради цього
мавпа дзіцінша. А, ну от мавпа дзіцінша гэта от Шэньшэнь, гэта які быў з намі, падаецца. Не став під сумнів мої рішення, просто я виконую свою роботу, каже. Звісно, прошу вибачення мої занепокоєння, просто всі наші розрахунки пішли шкерберть. Пайшлі по одному месцу. У всякому разі, будь ласка, досягніть визначеної нам безпечної зоні якомога швидше. Передусім будьте обережні. Окей. Каже нам Руй. Руй! Руй! Ей! Опа! Йоу! Анімація, коли от вверх, середній, вниз, падається, повинна не бути ніякої розниці. Просто 3 різних анімації. Оба. 50-500, у меня 500 марок уже. Подказки. Не такі худкі подказки, що я в огулі в захопленні. А по світу. О, ні холера собі, давайте поглянем. Гэта що було? Завод мав по людей контроль. Такі собі мапи, просто якісь-то... показує, де можна пройти. Бі. Корневой вузел. Вот почтите умение стан. Что такое стан? О, так. Стан у нас тут якісь-то навики есть. Ці здольності. Вибух Ті. Тримайте РБ, щоб створити вибух заряджання талісмана декількома до 3 зарядами Ті. До 3. Всі заряд талісмана заподіють духовну шкоду, але вибух перетворює її на фізичну. Прокачка тут есть. Блін. Не подобається прокачка. Скороход. Утримуйте РТ під час руху, щоб збільшити швидкість бігу рівною поверхнею. Це дає змогу скорості під час подорожжя з знайомими шляхами. Гэта база у нас, да? Якая? Выбух Ті у нас есть. А колькі у него единиц в мінь? У нас нема ніяких. Я пойду спать. Добраніч, паніш. Добре відпочить. Невідоме вміння. Тіньовий удар. Збільшує шкоду від удару ворога в спину. Сильную атаку. До сильної атаки. Це жесть усі. Так, потрібно 1. У нас немає нічого, да? Есть парирование, есть атака. Есть талісман. Есть даш. Короче, покуль все зрозуміло. Потрібно 2. Уміння. Це уміння зрозуміло. Стан. РТЛБ, уміння стан. Худкі переключення. Відпочить. Що таке відпочить? Одновіть здоров'я, так? Тут можна. Зрозумів. Отсюль я прийшов. Подказки вельмі хутка адбываюцца, таму што хутка завантажыцца гульня мапа свету. Чаму толькі тут? Ага, это просто подказки тут. Так, у нас есть гарпун. Так. Это мы трошки навучилися скористатися. Так, знову якісь-то бойка. А тут уже шмат їх. Спочатку треба ось з кріпами тут розібратися. Яким-то чином ти мене потрапив, а? Так, забил. Забил. Не так пригоже, но як есть. Это маленькая арена. Так самі было у Hollow Knight. Были маленькие арены. Так, тут якийсь жабсіць. Не зрозумів. Інтернет, що нельга уверх бить. Що робите? Давайте пыхнем.
Так, трошки пихнули. У нас уже не хапає. Так, взлом. Это киберпанковый каточек. Киберпанк. Полетели. Ладно, идите без меня. Ладно, я с тобой. Я не побачив, конечно. Эх, сгубил. Сгубил талисман. Робоподобные якісь ти що. Они просто вибуховують. Просто дають вибух. А ёсць? Жоўтенькае было гэта тое, што ён мяне маю прысутнасць пачуў. Калі чырвоны, то она павінна адрадзіцца, правильно? Правильно. Ой-ой-ой-ой. Так, тут их всех подбили. Так, нам потрібно вверх, ці вниз щось було цікаве. Внизі подається тільки, може, секретики якісь то є, але я не бачу. Більше нема. А, ти просто вибухаєш. Просто робиш бум. А чому не працює? А, все. Нічого нема. А мапа нема? Мапа есть. А, тут є детальніше мапа. Все. Ну ось так мапа виглядає. Ну там щось з правого боку є. А ще було ось з лівого тут. Ось тут якраз. Это добре, Леха тут не підказав. Базовий компонент широко застосовується в процесорах вартових різноманітних машин. Кількість використовуваних дінь прямо впливає на їхню продуктивність. Після перероблення 3D принтери дають невеличку кількість дінь. Дінь? Дінь-ділінь. Что такое день? Это моя вот эта местная валюта мясцовая. Так, что это? Это мы только трошки просунулись, мы можем себе обновить. Мапа для нубо. Ну так, відомо. Ой, ми зараз ще раз натиснули. А ми зможемо? Є там якісь-то... Единицы в міні у меня нема. А кольки треба заробити, каб тримати? Штосьці. Хая. Хая. О, такого не чекав. Шатку треба лучниках вирубати, бо з ними занадто складні. Ох ти, йопта. Не парировал. Что долго замахивается? Да, порезал меня. Наковалки. Добре, что тут побач. А як так? Ах ти ж. Ми так не домовлялися з тобою. Так, пішли. Оба. Ну, 2 рази може одночасово вибухнути.
Коли я забиваю, і потім йду заховуватися, нічого не відбувається. Почить. О, міня. Бачите? Тут є міні нові. Додали мне. А что мы будем... Что мы возьмем? Поселение. Теневой удар. Во, мне треба ось спинновая атака. Кстати, недорого. Если мне еще розповідуть, як этим користатися, було бы файно. Я... Не, я так не гуляю. Ну, зараз заб'є мені. Насамрэч я не очікував. Думаю, что вы отрадитесь. Вот и... Собака. Собака. А что такое ось вертится его? Это что означает? Неведомо. Покуль не розповіли. А там не було нічого з попереднього? Давайте худенько пробіжимося. Просто вот тут ще є. А, тут зачинено. То добре. Добре, що нема варіативності, куди йти. По мапі що глядім. Ой, ну куди ви всі приходите? Вітаю всіх рейдерів, хто приходить, хто залітав. Вітаю пан Могильщик, що як, що ви чим займалися. Гуляли... Rain World, или как это зовется гульня, я не памятаю. Да? Так само подається Metroidvania. Сегодня у нас Metroidvaniовский вечер. О, моцна атака станеть. Ви бачили? І нічого не змінилося. Оп. Морские сябры, проблемы развязали. О, вітаю у скводі. Морские сябры, як морский человек, что не скончил век, что не скончил свой век. Так, вітаю у скводі. Нових прибігших, дякую за фоллоу. Так, о, я бачила стрім по хетику дульні, сподобалося, але для мене люто складано. Вітаю Тертхе, вітаю Пурбай. Вітаю пан Могильщик, те самі трейдвання, але по вайбах моцно інше. Ну, розуміло. Тут мені подається більше на Hollow Knight, чим всі подобне. Ми вже тут бачимо подобні механіки різні. Побачили. Ой, це що таке? Тут нельзя скокувати? Подається, що нельзя. Тримали по дупі і пойдемо сюди. Розповідайте, як мені що тут робити. Взлом якийсь, да? А, це життєм не дали. Так а як там? Чи мені поки нема здольності туди? Що на Б не натискається, да? Зрозуміло. Зрозуміло, що не треба було це робити. Ну от, могутний пішов перший якийсь тавояр. Ні холера у тебя меч. Элита черного тигра Байчан. Ну давай, подходь, давай, подходь. Ні холер... Ух ты, 3 рази ти каратей робиш, да? Я тікаю. Ой, і 6... І так ти маєш так само робити. 2 рази, то есть 3 рази або 2, да? Блін. Ой, ще ти так робиш. Як з собою туди змагатися? Давайте пихнем. Спойлерить собі не буду, планую так само помацать. А, окей. Зрозуміло. Да, берите.
Здаецца, гульня якасная, вартая увагі. Вось ты. Мяне тут, конечно, залучыў. Давай яшчэ пыхнем. Пыхнуть не даў. Так, 3 разы. Ну, зараз я тут, конечно, с першага разу мне нічога не атрымаць. 2 разы, да, б'ёш. Тут я это вывучыў. Это так сам будзе 2 разы. Так, тут можна прабегчы хутенька вось сюды. Ну, давай. Так, 3 разы будзе зараз. Ой, нават паскараецца, бачыце? Паскарэнне тут яшчэ ёсць ворагаў. Што не вельмі зручна. Тут двухбакі. Я толькі не спрабаваў парыраваць вось гэтага хлопца, але мне падаецца, што няма сэнсу. Цікай. О, эпічна было. Я паспеў у паветры зарыентавацца, што трэба было яшчэ раз яго бамбануць. Нефрит без руху. Прикрыпленне талісмана да ворага будзе яго тымчасова паралізаваць. Час дзеі пералічу залежыць від ворага. Талісман. Талісман. А дайце вадзічкі папіць. Вадзічка будзе? Так, гэта хуткая телепортейшн. Паверх закрыты, завод мапы, цэнтральны зал нова Кунь-Люня. Завод мапа людзей, гэта вось я зараз тут. Паверх зачынены на ліфце, да? Ліфт не працуе. А, не, працуе ліфт. Нам толькі на ліфце і прайсці трэба. Вось сюды, да? Праз этаж, зразумелі. Загаворваюся тут. Дапамажыце адрадзіцца дзесьці. Цифровая реклама ради. Вербовальное гасло ради Тяньдао. Ваш першы крок да вечнасці. З пашырэннем вірусу Тяньхво на паверхню выйшла в мінуламу таемная арганізацыя, вядома як Рада Тяньдао. Вони пачалі наймаць тэхнічны персанал для праекту Вічны Казан, сапроваджуючы працэс захочувальнымі гасламі та заклікамі да шырокай грамадскасці піднесціся з новым Кунь-Лунем, новаствореным шляхам да выжывання. Це стало промінчиком світла для народів Пенлау, які вже порівнули в паніку судного дня. Що-нибудь зрозуміли тут? Якийсь-то ёсць Тяньдяо тут. Клан подаецца, ці што гэта? Так, по лору пакуль складана тут нам. Вось гэта што такое? Дайце адпачыць дзесьці. Так, Руй. Пані, я відчуваю, що ви безпечно досталися до кварталу Ради. Мої хвилювання, очевидь, були безпідставними. Схоже, Фусан квітне, як ніколи раніше. Фусан? Гэта локація називається Фусан? Ці Фусан? Вось гэтае дрэва. Тут глядзіце на вот якісь 3D. Доволі захоплювач, не так? Доглядач усіх солярівців, вони на мить не зупиняв зростати, відколи пішли. Якими будуть наслідки? Будуть? Не хвилюйтеся. Усі наслідки залишаються в межах прийнятих імовірностей. От що усе ціліше підкреслює бездоганність спроєктованого вами механізму, Каренні добре приготувалися до свого нинішнього оточення.
Усё це більше не має значення. Допоки не заважає. Не потрібно застатися до кодексу Ради на коренній вершині. Кореневій. Это корневий, да? Корневій вершині. Щоб відновити лад і покарати тих лиходіїв. Вибачте мою нахабність, але доступ до кодексу Раді можливий лише за наявності всіх печаток солів. Вам доведеться видобрати їх у інших 9 солів, як навряд чи не видають їх без бою. Короче, ёсць якісь-то вялікае дрэва, праз якое трэба прайсці, і трэба 9 печаткаў ад гэтых багоў. Ну, гэта вельмі як-то кажуць не перспектыўна, а як это амбіцыйна, так? Да, амбіцыйна. Як вам плевна вядома, мы разрахункі прагназуюць, што на цьому шляху вам чакае більше не год, ніж на год. У тым звалікаце між не можам, а будь ласка, вырашайце да вызначанай бяспечнай зоны. Зоні. Ну, і кажа, що нам треба буде, падаецца, у 9 локацій ісці. Мяне хтось падлякуе ці не? О, мадам. Меморіал запуску нового Кунлуня. Напис біля статуї. Спадщина Тяньдяо, меморіал запуску нового Кунлуя. Будуванні перший рік ері правління. Рада Тяньдяо прийняла спадщину легендарного Фанши Лаосі і запустила проект Вічний Казан на острові Кунлунь, звідки мудрець Лаоцзы почав свій шлях. Новий Кунлунь попрощається з Пенлаєм Новий Кунлунь попрощається з Пенлаєм та поведе солярців у нову еру. Він тут тяжко з гэтымі знацкамі у мяне. Так, а гэта хто? Будем з кім тут бароціся спачатку? З гэтай мадамай ці з гэтым хлопчуком? Невядома. А тут можна щось прочесці? Не, больш нема. Так, а гэта локацыя що ў левым боце было? Блин, зараз трэба туды бегчы. Блин, там какие-то небяспечные чалы. Так, плай і пачакала 10 хвілін, каб павітацца. Вітаю, жартую, пасля спакойнага слімакаточкага перайшла ў бой, рух і шмат літар. О, вітаю. Вітаначкі першы раз у чатікі, всім рады. Завітвайце, адпачывайце, пішыце ў чат, выкарыстоўвайце channel point і ввогуле все для вас. Так, давайте, може... тут зачинено. Ну, тут зачинено нават, що ми не ведаем, як їх гэта адчиніць. Бяжим шукать, где мы можем досмоктать наше здоровье. Вот, не забывайте подписываться, если хтось прийшов з новых людей на Twitch, поглядеть увогуле, що ми тут робимо, як вабім час. Каб прочнулися. Это все може гэты души качующиеся не 9, а 11 душ, а может нават і 10. Што гэта было? Не ведаю. Щось было увогуле ці не было? Некий гукавы фильтр. Так, у нас есть подліча... У нас есть под... Як так казаць? Працуючы voice мод, таму там можна за channel point змяняць голас у мікрафоне. Я гэта прадэманстраваў нам Лёха.
гэтым рабіць. Все, што на ВМ пачынаецца, да, voice мод падаецца, там ёсць іконка нават, якая падказвае, што там будзе гэты voice зменьвацца на трансляцыі. Я не веду, куды ісці. Пойдемте, куды нам дазволена ісці. Пойдемте на папярэднюю лакацыю, паглядзім, ці штосьці засталося ад нашага воку схавана. Гэта лют. О, там, падаецца, можна яшчэ пасмактаць вадзічку. Для імбрыкаў дапамажыце, што за разнакаляровы шарык злева ўнізе і лічба побач з ім. Так, унізе падаецца, гэта вось калі пад чацікам гэта завецца поінты канала, channel points. У кожнага стрымера ёсць свой channel point, які ён можа сам яго задизайніць. У данном выпадку на маім канале гэта завецца зефірчык. Зефірчык, ён дадаецца за прагляд стрыма кожны, падаецца, 5 хвілін, і за якісь-то актыўнасці ён налічваецца кожнаму вьюверсу, і потым гэты вьюверс можа кудысьці патраціць гэты зефірчыкі або поінты каналу. Вось такая ёсць штука. Там просто есть VM з ноты і VM з размаўляючым эмодзі. Вось з ноты, падаецца, гэта просто саунд будзе, а вось з размаўляючым эмодзі гэта будзе voice. Вот такі у нас дизайн UX-ны. Не зусім зразумела. Так, а што мне рабіць? Всё, пачалося гэта непаразуменне. Давайте вяртацца. Ну, хутчэй... А мы не сможем, да, вернуцца? Ну, добра. Тады штосьці мы не паглядзелі на той лакацыі. Вось, гэта калі буду я не патрапляць на всякія гэтыя клавішы, тады можна выкарыстоўваць Міхася голас. Дзякую, баюсь тыкаць кудысьці больш, чым падпісацца і напісаць у чат. Ну, гэта з вопытам, прыходзьце на стрымы і будзе там, в прынцыпе, вы ўсё дазнаецеся, як тут што працуе, калі вы першы раз на гэтай платформе, а мы дапаможам з гэтым. Паверх закрыта, паверх закрыта. Ну, я толькі магу сюды прыйсці. Падаецца, штосьці я не пабачыў туды. Я, можа, не ў той ліфт зайшоў. Я памятаю, што там было 2 статуі. Ну, просто насалоджваемся пакуль сусветам. Вось тут? Не вось тут, далей туды. Да. Вось так і жывем. Вось сюды нам трэба было. Щоб парировать атаку на землі, нам трэба яшчэ хутка ўсё гэта прачытаць. Гульня прыгожая. Гульня ўвогуле файная, да. Па візуалу мне вельмі падабаецца, 2D яшчэ якасны. Вось як у Hollow Knight, толькі вось Nine Soul. Што гэта такое? Чал встане. Чал чамусьці так намалёван, што ён штосьці ведае. Тут нават цёмна. Цікава, як чытаецца, это плал или з Гомельшчыны, з Магілёўшчыны ці з Віцебшчыны? Як вам увогуле тут як вы потрапілі на Twitch? Мы ўсё хотим ведаць. Мы вообще любім розныя дазнавальныя ўсе рэчы з усіх.
ісці. Тут пакуль цёмна, не бачна жах, нічога не зразумела. Ну, выдатна там. Такі у нас яшчэ ёсць voice мод, які зараз Паладін і Пірубай яны выкарыстоўваюць, там паляць свае зефірчыкі, якія яны набылі на гэтым канале. Давайте паглядзім на мапу. На мапе бачна, што тут ніяк ты не заскочыш нікуды, падаецца. Гэта вялікая лакацыя. А як сысці зараз? О, на Б. Якісь-то лятучы... Ну, яшчэ не пагулялі, яшчэ можа быць 5-10 хвілін. Мы, і, падаецца, скончым на сёння знаёмства з гэтага і з гэтай Metroidvania Nine Souls, і, можа быць, наступным разам працягнем. Самой справе, у меня для вас была пытанка, чым мы маглі бы заняць наступным разам. Я не ведаю, зараз, можа, паспрабую вам яе вывесці, але я не пэўнены, ёсць. У палах каналах ёсць адказаць на пытанку Redemption Point. Ён прымае толькі лічбы. Пол выглядае зараз вось такім чынам. Так. Да, хто не бачыў гэтыя voice sounds, дзякую, што выкарыстоўваеце балы каналаў, гэта вельмі дапамагае. І вось на поле ёсць, в прынцыпе, вы можете паспрабаваць, если хтосьці на стрыме зрабіць гэтую пытанку. Я калі пабачу тут мелкі шрифт, можа вам будзе вялікі шрифт. Наступным разам можна пагуляць у хоррорах інді-гульні, пагуляць у Мяудженікс, павайкодзіць, есть две опцыі. Ёсць самаразвівацца з FL Studio, самаразвівацца з праграмай Life 2D. Дык як галасаваць? Ну, падаецца, ёсць, калі прагартнуць усе гэтыя channel poinты, у канцы ёсць вось адказаць на пытанку. Вось бачыце, да, Пюрбай атрымалася на 10-й іншы варыянт. Ну, што пад іншым варыянтам, Пюрбай, пішы тады ў чат, я тады пагляджу. Карацей, хто хоча прагаласаваць, вы можете прагаласаваць, зрабіць гэта. Я дам вам вось буквально 20 секунд на гэта здзейсніць, калі вы зможете знайсці channel poinты. Ну, гэта так, просто пока тэставы виджет, які, можа быць, у наступным разам будзе паляпшацца. Але ў канале з'явіўся яшчэ, буду з'яўляцца полы. Гэты конт. Вось. Но, хутчэй за ўсё, я бы прагаласаваў, калі я могу, конечно, гэта зрабіць. Як заўсёды там буду сейчас зараз ламаць, пытацца ўвесці, напрыклад, всякую бракбакадабру. Я бы выбрал, напрыклад, 9-й point, если тут можна яго зрабіць, адказаць на пытанку, напрыклад. У меня ж таксама будзе залічвацца. Вось так, вось бачыце. Вось, і прагаласаваць можна толькі один раз. А што такое Twitch-кік? Паладзін, ты шо? У меня на YouTube-канале ёсць плейліст Twitch-кік, які, в прынцыпе, про нарэзкі са стрымерскай, да, нашай беларускай. Вось, мы зрабілі 12 выпускаў, і трэба, падаецца, ўжо пачынаць 13 выпускі рабіць. Вось, таму, верагодна, гэта як опцыя зрабіць. О, плялі, вось, відатна, у вас всё атрымалася. Вось. У нас пакуль там, як бачу, па бару пакуль нічыя ўсіх. А мы тады вяртаемся до гульні. Калі там хтосьці прагаласуе, мне падаецца, мне аўтаматычна павінна будзе перакінуць на гэтуль. Таму галасуйце, калі ў каго ёсць такія варыянты. Я потым падтусую, паглядзім ужо ў канцы стрыму, зробім павядальнасць на гэта. Так. Утрымаюць ЛТ, чтобы што? Прикладзьце містычнага метэлік, это метэлёк. Металюга, карацей. І што рабіць? О, ты можаш таксама узламаваць, да? Ой, выдатна. Мы зразумелі, як гэта працуе. Окей. Файна. Мы можем за все.
Так, зразумеў. Давай тут яшчэ ўзламваць штосьці. Жулік галасуе 2 разы? Хто гэта зрабіў? Лёха прагаласаваў 2... Не, ён галасуе 2 разы, но там не залічыцца яго поінт, таму будьце як бы уважлівы з гэтым, не зламаць. Ну так, мы ж тэстуем. Мы учора тэставалі розныя прылады, і сёння у нас працягваецца бета-тэст. Нашы бета-тэсты. Так, якіста... Гэта я? Намалёваны. Руі, з павярненнем, пані Ї. Я вас уже зачекався. Ти зачинив таємну кімнату містичного метеліка? Ти зачинив? Ага. Руї, так, це було єдине, що я міг тоді зробити. Члени ради ставилися до вас недовірливо. Може, я 10-й сол? Типа, я 10-й, який буду збирати печатки у 9 інших? Члени ради ставилися до вас недовірливо, там після того випадку знищили всі ваші речі. Добре. У тебе ж є твінк. Это падаецца не да мяне, гэта да Пурбай, так? Это ж мать бути знищенням, але на щастя мене вже визнали корисним. Мій функціонал обмежили, але на цьому все і закончилося. Не думав я, що тобі достанеться, да? Так. Цей слуга зазнав лише дрібку тих страждань, що, ймовірно, випали на долю його господаря. Головне, що ви живі, так? Не головне те, що я збираюся... Не, головне те, що я збираюся зробити. Усіх забіті, так? Час не на нашому боці, нам потрібно діяти швидко. Як скажете, але спершу мені треба зробити безпечну зону ще трохи безпечнішою. Так, добре. Я для технічного опиту, а не для махлярства. Так, зрозуміло. Активація антивіявного брандмауэра. Встановлення перешкод маршрутизації за 3, 2, 1. Так, а хто внутрі? Гэта мой сол, може, якийсь, та й гэта ось. Ввогуле якийсь цифровий сусвет, тут нават між можна перебудовувати. Виконано. Сигналізацію по вільному 4 сезонів вимкнено. Його координати замасковані. Доки сигнал перешкод залишається активним, ваші переслідувачі не зможуть знайти це місце. О, гэта подається вже наша база, типа, так? Відтепер ви можете користуватися можливостями повільному на свій розсуд. Якщо ви втомилися, можете перепочити тут, відпочити, тут насолодитися віртуальним краєвидом. Адже добрий відпочинок теж важлива частина плану. Не потрібно, у мене немає на це часу, у нас завжди немає часу. Зрозуміло, тепер нам потрібно розібратися з нефритовою системою у вашому тілі. Схоже, вона в критичному стані, процес ремонту досить болючий. Будь ласка, потерпіть. Цікаво, а що буде зараз? О, так я навіть ще якісь, прям у мене є нервова система якась. Ремонт завершений, як завжди, ви дуже спокійно витримали його. Тепер ви можете налаштувати свою нефритову систему на будь-якому каревневому вузлі. Є ще якісь інформація? Як вже згадував, щоб здобути контроль над новим кунь-лунем, вам потрібно заволодіти печатками всіх 9 солів. Ну, це ми зрозуміли. Наразі солі розосереджені по новому кунь-луню. Тобто ми хочемо перебудувати сусвіт, подається таким чином. Кожен з них відповідає за належне функціонування своєї зони. Можеш визначити їхні осідки. Прошу вибачте мою некомпетентність, але, на жаль, я не маю правильної привілеї на доступ до цих даних. Єдине, у чому ми можемо бути певні, через вашу присутність усі 9 солів пробудяться одним за одним.
Отже, вам потрібно вдиратися до кожної з них зон якомога швидше, щоб зменшувати можливості ризики. Я здогадався. З мені буде мало користі, коли ви покинете павільйон, але коли ми покинемо павільйон, так. Але я докладу всіх зусиль, щоб допомагати вам віддаленно. Може, що там було? Ти може Пур проголосувати своїм твінкам. Який був отказ, я не побачив. Я вже протикала свою спробу. Треба ще додати якийсь такий, може, ресет, щоб можна було переголосувати ваш єдиний голос. Я спробую, може, налаштувати наступним разом. Було б, звісно, більше. 官差弄题总。 Нефритова система. Нефритова система відремонтована і доступна для наладжування в будь-якому корневому вузлі. Цю систему бойової допомоги розробили в стародавній гільдії Фанші. Застосування різноманітних нефритових дає змогу користувачів застосувати незвичайні здібності. Однак варто зазначити, що велика нефритова система вимагає чималої обчислювальної потужності. Який гучний пан Баркінгтон. Баркінгтон. Ну це які баркає, да? Ви нічого не зрозуміли, тому зробили частку контенту. Але вапте час, як вам подобається. Так. Короче, нам щось дали, але знову ідея, я можу відпочити. Якщо я ж можу відпочити. Якщо мені казав, відпочли, чал, все буде добре. О, поговорите. Піті. Ну, давайте піті. Пойти, це я зрозумів. Думаю, що піті. Пані минуло вже кілька століть від вашого останнього відходу. Звичайна форма життя за цілий час би пережила безліч зим і багато поколінь. Нешта занадто танно каштують гэты прикольчики, да, бо так можна за увесь стрім не почути сапраўдны голос стрімера. Танно. На самой рэч кошты в апошні раз яны ў 10 разоў зменшыліся, бо і падаецца не ў кожнага з гледашоў ёсць там, не ведаю, по 3000 зефірчыкаў і так далей, таму можете карыстацца на здароўе. Я хацеў запытаць тебе працэс таго часу, як павярнуўся, на якому рівні зараз встаўлена твоё налаштаванне шутлівасці. Наразі яго установлено на 90%. І хто це відкоригував твоє початкове налаштування? Мені було наказано не розглашовувати цю інформацію, але випадок з вами, схоже, сильно вплинув на них. Після вашого зникнення вони часто навідувалися побалакати за мною, хтось і допомагав, коротіруй. Вони навіть активували мій обудований терапевтичний модуль. Ви бачите? Які добрі чалики які-то приходили. У мене яким чином 19к накопилося. Ну, конечно. 8К. Я приходив сьогодні на стрім в Атафакі, у мене там 32 тисячі було не використано. Тому вот, можете використовувати. Коли б можна було б, конечно, персонально підняти кошти, конечно, вам, тоді це інша справа. Але може бути якісь, коли хтось набуде, не веду, 50 тисяч зефірчиків, можна якийсь подарунок придумати. Наприклад, подарувати Дуду піцу або піцу лисиці, якщо хтось живе у Білорусі, а хтось, хто в заміжжі, тому так само може якусь їжу не бути. Як вам таке? Хі-хі, не міг же я проговорити геройську пригоду. Не, Дурі, як ти сюди потрапив? Анон привів мене, він знайшов діру під вівтарем і захотів її перевірити. Я попрохав взяти мене з собою. Енон. Хто такий Енон, не ведаю. Міхась нічого не наладзіў у сябе, учора пераваліла за 100к.
ось, ну, ось, для таких ось момантаў ось, я бы нават ось набываў якісь вось ежу гледачам, мне падаецца гэта прышпільна і як бы ну трэба падтрымліваць сваіх. Набраваць плынеры на кошт піцы неяк непрыгожа, так это вы не абрабуеце, вы карацей такім чынам, калі вы так шмат па зефірчыку у вас ёсць 50к, відавочна, што вы вельмі шмат часу вабілі на стрымах, таму гэта плюс падаецца капілку канверсіі твіча і можна так нават грошы зарабляць. Бачыце, не? І но тым больш прыемна гэта як кэшбэк адбудзецца. Калі вы, конечно, не выкарыстоўваеце зефірчыкі, яны вам не патрэбны. Дарагое, мы натрапілі на кількасць Мітава стрибнув від болю. Можна буде жити за кошт перегляду стрімов туди. О, так видатно. Ну, подається, одної піци хапить тільки на, ну, максимум подається на, я не ведаю, на 2 дні. Коли є типа кавалочку одному. Гэта зараз сапраўдны голас быў, як я разумею. А які быў зараз? Вім ловлі каваі? Ну, сапраўды, да. Трэба яшчэ бачыць, што вы там выбіраеце з гастрытам. Ну так, да. А які прыціснуў. Ну, Лёха умее падбіраць словы. Кавайны, так. А яшчэ я бачыў ці страшнючы машыны. Не слід было табе сюды ісці, кажа. Як ти можеш таке казати, сам гайнув кудись без жодних пояснень. Що це ти вкоїв на церемонії? Каже, що я зробив? Іди ми зараз, це твій старий дім, типа дом. Де Шеньон? Тобі слід негайно повернутися до селища разом з ним. Ні, я не хочу туди повертатися. Ти сам казав, що лише я володар своєї долі, усе, чого я бажаю, ці злишитися з тобою. Блін, дагэтуль Швань просто хотів помертися і віддатися богам ось у гэтую мясозарубку. А зараз він каже, що він уже гаспадар свайго жыцця. З гастрытам і папероні, ну гэта ідэальна. Цікава, що є спецыялісты яшчэ у Мінску, ці не? Я зраблю гэта ўсё, буду нават гатаваць і прыбіраць, і, будь ласачка, дазволь мне залішыцесь. Ох, добра, то ты можаш залішыцеся тут на деякі час, якщо пабяцаеш не выходзіць за межы павільёну. Мы павернемся да цэй размовы, шчойна я вырышу свае справы. О, у нас ёсць свой сябра. Ты зноў намагаешься абдурыць мяне, не смей зноў уцекці. Не хвалюйся, просто будь тут, мяне так чи ніяк больш некуды павяртаціся. Наша сапраўдная база будзе. Згода, ну беражы сябе, я буду тут і чакаць яму на тебе. Блін. Глядзіць, куды ісці туды. Можна яшчэ з ім пагаварыць, і тут шмат дыалогаў. Я ніколі не бачу такіх гладенькіх камінцаў. Ну он таксама сол, так, сол, адзін з іх. То есть там вось была жанчына якаясь, які ў пачатку нас просто скінула з гэтых, са скалы, і таму было 10 солаў, і засталося 9, так, мы же яго прэдалі такім чынам. Цалярцев, ці вы так себе называеце? Отже, за межамі селішча є цэлы світ, ти ніколі мені цього не розповідав, як це поступно з твайго боку і нібыта мост на некалькі секунд адключаецца. А што The Island Visitor? Я не памятаю, як он гучыць увогуле. Трэба, можа, ў запісу як-то паставіць яшчэ, чтобы на твічы можна было бы потым параглядзець, бо у гукавой дарожцы на ўсіх на захованых
стрымах падаецца на Ютубе, гэтага не будзе чутна. Вось, бачыце. Бурундукі. Всё, да, бурундукі. Трымаліся. Ну, это лапці час. Чым больш ты дізнаватимешся, тим паслутанніше все ставітиме. Не ставатиме, я ж не геть тупій. А вчитиме тебе повільно і спокійно, що впадатиме нагода. Ура, клятва на мізінчиках. На мізінчиках. Це означає, що брехати не можна. І все, ми ж зарубилися з шелом. Старий чип і Дейл. Старий добрий чип і Дейл. А ще був такий, як то фільм, ці кіно Елвін і Бурундуки, подається. Так само там адсыльне такое ёсць. Не прышпільны тут увогуле на сусвет. А ты што? Шанхань 9000, ремонт Піті. А як ремонтувати? Треба 9000? Шанхань 9000 за 100 день. А есть у меня гроши увогуле? Где мои гроши? Не показываю, где гроши мои. 778 у меня. Давайте отремонтуем. Я не веду, что это? Там вот вы... Разве вы маете 778? Подтвердите. Вось так. О, Лёха молодца, заробил Кліпшанський. Роботи-помощнику, дай на мені інформацію про цю зону. Соля річ. Завантаження. Він зламання ще й помолюваний. Подозріло. Ці ця штукенція, не ті. Взагалі маєш ти тут бути. Назві себе або розберу тебе на деталі, каже. Спокійно, я Шанхай 9000. Не подозрілий. Шанхай 9000 не нашкодить. Допомога, послуги, допомога, проводник. Солярій, Шанхай 9000, співпрацювати. Дайте мені дані мапі, дам вам вигоду. Вигоду, наприклад. Шанхай 9000 збирайте кожну зону чип даних в мапі. Шанхай 9000 аналізувати мапу покаже вам. О, я думаю, нам розповідає десь якісь сховані, наверное, речі, які можемо взяти. У мене тільки пише, не вдалося знайти кліп. У мене тільки пише, не вдалося знайти кліп. Ти ж проіграти може кліп? Давай проіграємо. Поспробуємо. Якраз поспробуємо ось гэту ці працює. Штукенція ці не працює. Блін, як тут курсор забрати? Ось гэты, да? Twitch. Нет, не так. Пачакайце. Калі я змагу скапіраваць з гэтага маленькага вакенца. Тут ёсць такі проиграть відео. Да? Ну, если натиснуть. Бо, бачите як? Блин, это у меня в Дженіксі такая гучка была. Вось, гэта быў такі, в прынцыпе, такая ж у нас ёсць прылада. В прынцыпе, можна праігрываць зробленыя кліпшанскія ці YouTube відэа, но толькі без фанатызму, падаецца, заўсёды можна будзе, я магу ў ручным кіраванні перанаправіць на путь, на шлях вашай ісціны. Так, вернись. Вы выиграете, я выиграю, мы выиграем. Ты можешь аналізаваць і чипы з даними мапі кожної зоні і знаходите різні ресурси. Все правильно я тут розтлумачу? Правильно, Шанхай 9000 один у кожній зоні. Так? Один Шанхай 9000, один чип із даними. Дякую, співпраця. Ти явно поспішаєш із подякою. Ти поводишся дуже дивно, я ніколи не бачив, щоб робот-помічник сам просив про щось.
Але якщо ти можеш справді надати про ресурс, я розгляну співпрацю з тобою. Дякую. Подякував. Все, зрозуміло. Добрі справи, добрі винагороді. Усе дозволенасць у гледачоў. А вось гэта дрэнна на самой справе. Пляль, што... Да, пляль, уже забыўся, як там было. Што на самой справе трэба паднімаць кошты за такія вось штукі, інакш будзе потом бяда. Придёт Лёха і будзе тады адні свае відэа і свае ток-шоу включаць тут. А пераходзячы, калі не было бачна адразу назву, да? Добра. Так, давайте тады будем тады на сегодня скончивать потиху, да? Я думаю. Блин, знову лор. Заждіть пані, я зрабіў усё, що міг, але одна памилка ніяк не знікне. Коренівний вузол у павільйоні 4 сезонів від моменту вашого приходу випромінював незрозумілі сплески. Доки я не торкнуся його, це не повинно стати проблемою. Вірно, але тепер у павільйоні залишається дехто допитливий, хто може його торкнутися. Гэта про нашого швань-шваня. Звісно. Гаразд, а я цим займуся. Окей. То ми зараз будемо опять швань-шванем кутарить, да? Нас мы не зможем сісти, да? Спранка на озера, що в чому-то на павільйоні, будь ласка, обов'язково перевірте його. Окей. А любые відео можна. 3-гадзінныя відарысы па ўладару персцёнкаў таксама. Ну, падаецца, тэхнічна можна. До прагляду кіна, верагодна, можна было б дамовіцца вось якраз такі дзесьці пераглядаць штосьці калі-небудзь, але я не ўпэўнены, што трэба як так гэта замэчыць гэта кам'юніці, чтобы можна было сесці і паглядзець тады ўладара персцёнкаў. Але не ўпэўнены, што ён ёсць на Ютубе і на Твічы, бо зараз спасылкі працуюць добра на Твічы і на Ютубе, на Ютубчыку. А так трэба, падаецца, вось гэты экранчык замаўляць як кінавечар якийсь, падаецца, Пурбай. Такі адказ. Куды нам зараз патрэбна? Ну, патрэбна было здесь і захавацца, а тут ёсць захаванне? Параметры, продолживайте. Падаецца, тут здесь аўтазахаванне. А куды ты мне казаў прыйсці? Ёсць тут напісана? Персонажы. Персонажамі ведаем персонажа аднаго. Там яшчэ персонажы ёсць. Добра. Он казаў, што штосьці нам трэба падрамантаваць. На якую кнопку што было? На Б? На R? На L? На LT. Все, зразумеў, спомню. Відео эсэ, але кіно паглядзець таксама можна. Аднойчы на кінакіпе якраз з'явяцца ўсе часткі па-беларускай. Вот добрая рэч. Добрая рэч, каб... Ну, звычайна, мне падаецца, пан Магільчык, калі займаецца сваімі справамі, да я, в прынцыпе, калі таксама магу займацца сваімі справамі, можна, в прынцыпе, якое-то кіно замовіць. Я, можа, таксама у апытанку можна дадаць вось пра прагляд. Калісьці будучыні да праглядзець, калі ўсё ж такі выйдуць тады усе частку па-беларуску. З табой патрэба пагутарыць? Не з табой. Віддаці? Віддаці што? Наразі вы не маеце підхожых рэчэй, щоб віддаці. А опцыя ёсць. На ютубе ёсць перманентная трансляцыя сцэн з валадара персцёнка. Замовіць спеў. Ну, замовіць спеў уже гэта ж пра Spotify, у нас пакуль не ўключаны, Лёха. Канал Warner Brothers. О, нічога сабе, дзякуй, Паладзін, за спасылку. Вось гэта, да, нам трэба адмарантаваць? Што я не прагледзеў.
Якая-то магія адбываецца. А, мы павярнуліся у той сусвет, падаецца, духаў якісь-то, так? Когда нас забівалі, мы сюды траплялі. О, нас тут збераглі. Ну, зараз на якоїсь лагічної кропки дойдем, да, в принципі, будем скончувати. О, якийсь-то чал. Так, може сол? Лаосці. Или лаосці. А це ти, от ми зустрілися знову з співбрати. Я тебе не ведаю. Хоч виглядаєш ти знайомим. Лаосці? Неможливо. Долі наші поєдналися задовго до того, як ми це усвідомили. Де це я? У безкрайнім царстві. Так, безкрайне царство, безкрайне простора. Тільки там усе переблитано, сцени випадково порядок мають, одразу може бути сцена з третього фільму, потім з першого. Зрозуміло. The Taking Hobbies to Isengard. Добре, добре. Пайшлі, володарі пістьонки. Гэты всі речі. Так, дайте погляджу. Так, в принципе, все добре. Тут силы небес и земли перетинаются с простором, часом и свідомостью. Ты не справжній, все лишь ілюзія, я не розумію жодного твого слова, ти не справжній. Давайте забакуємо трохи. Що можна вжаті істинним серед незлічинності, так? Я що хібним? Ти створив цей простір? Питає наш головний герой. Ти покірні не має таких здібностей, я вивчав Фусан упродовж століть. Однак, порівнувшись в сонні його заплутаних мистецтв, я зрозумів недоскональність своїх знань. Ти теж не знаєш, як світ вийти? Ті навряд чи складано зрозумій, що природно і просто дій за власним покликом. Однак я прошу хвилинку твоєї уваги, свого часу ти мені допоміг, той же мені не варто зривати наш цикл удаву. Я ж сказав, що не знаю тобі. Зараз Барамір вирішив стати героєм. Зрозуміло. Цей ріг дає змогу користувачі резонувати з Фусаном і подорожувати між центральними і зовнішніми вузлами. Ця штука поверне мене до павільйону 4 сезонів. Ніколи не думав, що вузлі мають таку функцію. Якщо це дійсно спрацює, то заощадить мені багато часу. Хай цей ріг безкорисний для звичайної людини, ти, однак, незвичайний. Будь ласка, прийми його. У картей гэта хутка падаецца телепортацыя, да, з адной локацыі да іншай, я падаюсь. Це ріг, гэта рог падаецца. Блин, я націснуў, не прачытаў. А ёсць, магу вернуцца прачытаць. Карцей нам які старых дадаў, і мы зможам зараз хоць хутка з аднаго месца на іншае, да, перахопліваць. Можа і не. А ось наш швань наш, так? Вже сюди прийшов. Калі на люті падняцца туди. Так, хутка бяжым паглядзім, да. Будем ужо вяртацца туды. Паверх. А гэта што? 3D принтер. О, тут здольнасці якісь-то можна будзе прынціць. Ну, падаецца, наступным разам будзем глядзець. А тут зачынена. Ну, штосьці ляжыць, але мы не зможам тут залезці. Так, окей, тады, в прынцыпе, будзем тады развітавацца. Дзякую всім, хто завітаў. Ну, ёсць герой фільмы з яго персанажам не надта прыгожа абышліся, атрымаўся нейкі непоўны вар'ят, які прагне пярсцёнка. А ён сапраўды шляхетны і добры чалавек, якога пярсцёнак зламаў праз жаданне абараніць сваю айчыну ад ворагу. Пашоў лор па
Володару Перстенку, до якого батьку Джексон обходил. Так, Добраныч, Леха уже каже Добраныч. Так, а давайте я вас може... Як-то... У нас є додаткова сцена якраз таки на завершенні стріму. Ось, гэта. Ось. І я могу вам ще, здається, спів включити. Пакуль вас буду рейдить кудысьці на наступного стрімера. Калі у нас ёсць, то есть, а у нас нікога няма, да, сёння ўжо? Все ўжо пайшлі спаць. Тады да радіо голас, хто любіць засынаць пад якуюсь-то музыку. А так вы можете пабачыць, хто сёння быў, актыўныя паведамленні, карыстальнікі каналаў, новыя падписчыкі. Пляль у нас сёння з'явіўся, дзякуй вялікі за падпіску. І у нас ось зроблены кліпы, дзякуй Лёха за кліпчанскія мімадзелы. Так, а мы рэйдзімся на радіо голас. Завітвайце, прыходзьце, усім дабраныч, файна вам працоўнай і навучальнага тыдня, і завітвайце да сваіх да нашага камьюніці, сваіх улюбёных стрімераў. І ўсім тады да панядзелка. Добраніч.